Вітаю. І так, хочу показати вам дуже цікаву штуку, що відбувається в природі не дуже часто. І пояснити деякі речі. Тут перед вами льод, крига замерзла. В такій поверхні стекляної. І ось магніт. Як льод, так і магніт – це постійний магніт, це кераміка і льод – це все пористі речовини. Вони мають структуру пористу, кристалічну. Коли через ми рухаємося в потоки матерії, космосі, і мікрочастки, які набагато більше по масі, ніж от в такому вигляді матерії, як тверда, рідка матерія, викликають в кристалічній решотці цих речовин, викликають турбулентні потоки цих мікрочасток. Виникають електромагнітні поля, і не тільки електромагнітні, цілий спектр. Так от, чим є, скажімо, одне і те ж, що кераміка, що, скажімо, ця цеглина теж є пористою речовиною, і зафіксовано було ці енергетичні потоки. Теж виникають замкнуті поля. Ось, як бачите, це цеглина, яка просочена вологою. І вийшло так, що температура була на такому, скажімо, біля нуля, мінус один в повітрі. І подивіться, як відбувається нарощування кристалів льоду. Дуже дивно. Тобто такі ж самі, по такому ж самому принципу замкнутого поля, як і в електромагніті. Або електромагнітах. Це одна і та ж природа. Тобто вода, енергетичні потоки, що пронизують всю нашу матерію, вони викликали такий потік молекул води, які от кристалізуються таким чином і утворюються такі нарости. Дуже цікаво. Тобто це склались унікальні умови, як бачите. От тут видна вся структура цих кристалів, як виходили енергетичні потоки, і молекули води одразу замерзали і нарощували кристали. І це відбулось буквально за ніч. Як бачите, внизу нічого нема, тобто є явний, є жодних, там не було тих умов.